дзвоном на Майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Шановні глядачі каналу СТБ, ви дивитесь караоке на Майдані, яке ми записуємо в славному місті Херсоні. У парку слави, правильно? Стоять ті херсонці, які хочуть сьогодні отримати почесний титул «Найкращий народний співак України». За спиною Дніпро, після того, як знімемо передачу, всі роздягаються і кидаються в Дніпро. Я пожартував, не всі, а ті, у кого є плавки. Ви знаєте, що з нами постійно працюють наші надійні, смачні партнери. Партнер номер один – торгова марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Інших партнерів наших я назву по ходу передачі, тобто всі, хто був сьогодні в другому турі, вони не підуть звідси, навіть якщо не отримують медаль, не підуть засмученими. Щось буде їм сьогодні ввечері перекусити. Шановні херсонці, вам сьогодні пощастило. Ви унікальне місто, ну тому що, по-перше, ви обласний центр області, в якій я народився, а по-друге, є пісня в Україні, одна єдина, всього-навсього, і це не гімн України. Це пісня, яку співають у всьому світі, її всі знають. Я забороняю співати цю пісню скрізь, у всіх містах, від Луганська до Ужгорода, тому що цю пісню співати, ну, дуже тривіально. Її всі співають хором, і я не можу зрозуміти, кого треба вибрати в другий тур. Але сьогодні день, коли цю пісню треба проспівати. Тому що сьогодні 15 серпня, а два дні тому, 13 серпня, 40 років тому, в ефірі Українського радіо вперше прозвучала геніальна пісня Івасюка «Червона рута», і ми сьогодні її всі співаємо тут, у Херсоні. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе в ті дні у полоні печалі. Може, десь у вісах самі часні втежить кала. Сонце руду зайшла і мене зчарувала. Червону руду не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти. Бачу вас кисьому мужчині! На натуралах зачених, по забутих стежках, ти прийдеш до мене. Тут у мене листи, мені квітку надії, бо давно вже ти увійшов в мої. Червона рута, лише трьох людей я вибрав, і при цьому я ще величезну кількість людей не чув.
І що ми в таких випадках робимо? Я проходжу без музики і в повній тиші, і в повній тиші. Той, до кого я піднесу мікрофон, співає один рядочок. Червону руту не шукай вечорами. Будь ласка, червону руту, червону. Я тебя не люблю, это главный мой плюс. Я на это кино. До речі, улюблена пісня Лепса «Червона рута». Вона, на жаль, не його, тому він її не співає. Будь ласка. Червону руту. Спасибі. Червону руту не шукай вечорами. Спасибі. Червону руту не шукай вечорами. Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина. Червону руту не шукай вечорами. А що обласки цьому мужчині? Друзі мої, мені здалося, і може я помилився, і може в мене треба кинути яйця, якщо вони у вас є. У мене є, до речі, я приїхав з Києва з 20 яйцями для тих, хто сьогодні найгірше проспіває. Я вважаю, що ці четверо зможуть дати непоганий концерт тут на схилах Дніпра. Я не помилився? Як вас звати? Аня. Аня, я не помилився? Ні. Як вас звати? Андрій. Я не помилився? Віра. Віра. Мене звати. Віра. Я не помилився? Максим. Максим, я не помилився? Ні. Точно? Точно. Ваші обласки учасникам другого туру. Зараз ми слухаємо другий тур. Слухаючи другий тур, треба аплодувати учасникам другого туру і виводити двох у фінал за оплесками. У фіналі будемо збирати гроші, якщо на Херсонщині ще вводяться зарплати і пенсії. І потім визначимо переможця нашої гри. І, до речі, я можу вам сказати, що всі переможці отримують зараз подарунки від Лісма. Лісма, п'єця, пісня лється. Будь ласка, вам подарунки заохочувальні поки що. А потім переходимо до другого туру. Друзі мої, і ще раз ваші оплески учасникам другого туру. Ми продовжуємо передачу «Караоке на Майдані» з Херсону. Перед тим, як почати співати в другому турі, скажу вам, що двоє вийдуть у фінал, а двоє вибудуть, отримують наші яйця, і віднині не лише яйця. Нову традицію для вибиваючих започаткував наш новий спонсор торгового марка «Молочний шлях» від приватного акціонерного товариства «Пирятинський сирзавод». Сузір'я смаку та якості. А хто отримає ці класні призи, ми зараз дізнаємося, співаючи пісні в другому турі. Починати будете ви? Да. Вас звати? Аня. Аня, ваше прізвище яке? Кравченко. Аня Кравченко з Херсона? Да, іменно з Херсона. Анечка, скажи, ти навчаєшся де? Я учусь в юридичному інституті. Слухай, як думаєш, до такого судді буде довіра? Ещё какая. Да? Скажи, скільки ти вже відвчилася курсів? На втором курсі. Ну скільки тобі років? 22. Тобто ти поступила не зразу? Я вже второе образование получаю. Ух, нічого собі, а перша яка освіта? Музична? Да. То-то я чую, що класно співає дівчина. Я ж думаю, що у нас юристи не такі, крім одного закладу в Харкові. Що співаєш зараз нам? Я от Харківського інституту і вчусь. Буду петь Орлікіна, Алла Пугачова. Слухаємо першу учасницю, аплодуємо, якщо сподобається. По острым мыглам яркого огня бегу, бегу, дороги нет конца. Для меня варенный круг и маску без лица. Я шут, я Орликин, я просто смех. Без имени, в общем, без судьбы. Какое право дело вам до тех? Над кем пришли повеселиться вы? Ах, Орликино, Орликино, нужно быть смешным для всех. Орликино, Орликино, есть одна награда смех.
Далі співає мужчина, якого звати Андрій, якщо я правильно пам'ятаю. Да, Андрій. Андрій. Як поживаєте? Беріть мікрофон. Отлично. Отлично поживаєте, це означає що? Ну, гарно працюєте, гарно навчаєтесь. Ні, учусь. Де? В Херсонському аграрному государственному. Яким ти будеш? Ближче мікрофон. Не інженером-строителем. Ага. А ти вже десь підпрацьовуєш чи ні? Ні, ще. І навіть співом не заробляєш собі на життя? Так, немного. Где? Раніше здесь співав. В університеті. Ну, і що? А зараз просто перейшов на заочку, і нету можливості. Ти хочеш сказати, що ти не знайшов собі кафе, де можна підробляти гроші? Ні. Мені здалося, що ти непогано співаєш. Може, ти, звичайно, да, нормально. Може, ти мене обдурив? Ні. Скажи, про що твоя футболка? А я не знаю, без поняття. А де ти її купив? Де? В магазині. Где ще покупаєш? Слухай, раптом там написано, що той, хто одягнув... Ні, я не знаю, вибач, що ти... здесь написано, англійський... Не розбираюсь. Да ні, ну треба одягати футболку, коли ти знаєш, що там написано. Там написано, дівчата ніколи не знайомитися зі мною. Ну, та нормально. Ні, такого не може бути. Або навпаки, хлопці, підходьте, поговоримо. Ти, нормаль... так. Ти нормальний хлопець? Да, звісно. Тобі більше подобається дівчата чи хлопці? Ні, дівчатки. Ну так, читай футболки. Дівчата, подивіться. Хлопці, слухаємо Андрія з піснею «Не сходи з ума». Херсон, подержите мене! Больше не воюю с тобой. Ты можешь обижаться, но знай, я выиграл неспроста этот бой. Теперь мое лицо забывай. Зачем, скажи мне, эта игра, которой победит лишь один, а может не один, а одна. Но при таком раскладе мне нужен аспирин. Не сходи с ума, не ведись на обман. И твои глаза застилает туман. Этот человек свой допишет рассказ, но история не про нас. Не сходи с ума, не ведись на обман. И твои глаза застилает туман. Этот человек. Но история не про нас. Андрій! Спасибо, Херсон. Ти мужньо боровся з піснею, спасибі. Далі співає Віра. Оплески Вірі. Віра, вставай на центр кола. Розповідай, хто ти така, звідки? Я Костенко Віра. Там поближе, да? Ближче, да. Я Костенко Віра, мені 18 лет. Так. Я живу в Херсонській області, город Сирюпинск. Чим займаєшся? Учусь заочно, Ніколаївський університет, Україна, на юриста. Вот. І заочно учусь, да, а взагалі працюю в комунальному підприємстві секретарем директора. Вот. Серйозно? Так. Да. Ага, в тебе директор симпатичний мужчина? Хороший директор, он такой. Ну, такой, хороший. Хороший, хороший, добрый такой. Скільки йому років? Не знаю. Я не знаю. Добре, скажи, ти співаєш десь в вільний від роботи і навчання час? Да, вот перед зеркалом мене мама ругає, от это я наушники в уши і давай, вот перед зеркалом. Скажи, а ти приходила на кастинг X-Factor, Україна має талант? Ні, не приходила. Чого? Не, потому що це, представляєте, це перший раз. Там такі фактурні співачки потрібні. Да? Да. А я це думаю, це що, прийдуться на всю країну, опозорюся. Здрасте. Я вообще... Здрасте, ти вибрала передачу «Караоке на Майдані». Іди в новини, там позорся. «Караоке на Майдані» – пристойна передача. Очень боюсь, вот публика вот, вот такая большая. Якщо ти боїшся, я тебе зараз заменю. Не надо. Яку пісню не співаєш зараз? «Хуторянка» Софі Ротару. Слухаємо Віру з піснею «Хуторянка». Часто вижу я во сне.
хуторок, хута-хуторянка, девчоночка смуглянка. Мне бы хоть разок всего лишь на чуток мою весну на хуторок. Мира! Як думаєш, вийшло? Вийшло, думаю, вийшло. Вийшло. Далі співає найбільш підготовлений музикант, я так зрозумів. Він ходить в наушниках, наушники тюнь-дюнь-дюнь-дюнь-дюнь-дюнь-дюнь. В наушниках плеєр. І що ти співаєш? От ходиш по Херсону, що ти співаєш? Чи ти слухаєш? Я слухаю. Що ну, слухаєш? Зараз наразі в мене тут Ніно Катамадзе. Ніно Катамадзе? Звичайно. Вау. І ти вмієш співати? Я тільки-но почав її слухати. Тобто ти музикант? Так. Так. Ти граєш на інструменті на якомусь, де співаєш? Співаю зараз такий невеличкий нас невеличка перерва. Пишеш але альбом? Ні, в нас новий колектив збираємо. Vox and Go. Як? Vox and Go. А, співаємо. Ти боксер? Ні. А ні, що ні, таке ні. Vox and Go, я не розумію. Ні, Vox. А, Vox. Vox and Go. Співаємо, ну. Які пісні ви співаєте? Який у вас репертуар? У вашої як пікадійська терція. У нас 6 чоловік, і ми співаємо як акапельно, так будь і... Будь ласка, а хто у вас уже чув? Ну, в Херсоні? Тільки по місту. По місту? А тільки ти з Херсона, хлопці? Так. Ми тільки перший рік працюємо. Друзі мої, останній учасник другого туру, пісня «Ні обіцянок, ні пробачень». Підтримайте мене, будь ласка! Ще 2 тижні і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелений. Спасибі, шановні херсонці! Молодець! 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 Згідно правил Рика Роки на Майдані, у фінал виходять ті двоє учасників, у кого було найбільше оплесків. Ну, у нас сьогодні є учасник, якому навіть кричали «молодець», і цей учасник Максим, він у фіналі. А що заспівали? Нам залишилось з вами зрозуміти, хто буде співати з Максимом у фіналі і змагатися за звання найкращого народного співака України. Аня, Андрій і Віра. 3 претенденти. Шановні херсонці, я не знаю, як ви голосуєте на виборах, а ми в Києві голосуємо наступним чином. Хто хоче, щоб у фінал вийшла Аня, оплески Ані. Спасибі, спасибі. Хто хоче, щоб у фінал вийшов Андрій, ваші оплески Андрію. І нарешті, хто хоче, щоб у фіналі співала Віра, ваші оплески Віри. Андрій. Андрій. Шановні херсонці, Андрій. Андрій абсолютно точно отримав найменшу кількість оплесків. І тому він... Першим в історії програми «Караоке на Майдані» нагороджується новим нашим призом від торгової марки «Молочний шлях». Нова традиція в «Караоке на Майдані». Заспокоюємо тих, хто вилетів, в тому числі Андрія, продукцію від нашого нового спонсора торгової марки «Молочний шлях» від приватного акціонерного товариства «Пирятинський сирзавод». Сузір'я смаку та якості. Ти отримаєш зараз цей приз, ти отримаєш 10 яєць.
Оскільки тобі було найменше оплесків, ти зараз повинен сказати, у кого було більше оплесків, яка буде співати у фіналі з дівчат. І це Аня чи Віра? Будь ласка, подумай і скажи. Ні-ні-ні, я не у вас запитую, я запитую у хлопця Андрія. Мені кажется, перша дівчинка, Аня. Аня. Таким чином найбільшу кількість оплесків отримали Аня і Максим, і вони співають у фіналі. А ви отримуєте призи від торгової марки «Молочний шлях». Андрій, будь ласка. Андрію також. Звичайно, важко розставатися з Вірою. Я хочу тобі сказати, що твоєму директору пощастило. Не потім тобі скажу, чому. Друзі мої, проводжаємо Віру з Майдану. Нам не вистачає фактурних співачок, але нам потрібні співачки з голосами. Наприклад, така, як оця 1,38 м з туфлями Аня. Або цей в гарних шортах Максим. Отже, у фіналі співають Максим і Аня. У Херсоні в парку Слави біля Дніпра визначаються найкращий народний співак України на наступний тиждень. Наступний тиждень, до речі, буде відповідальним перед день Дня Незалежності. Який капелюх хочеш вибрати? Капелюхи зараз будуть збиратися гроші у Херсоні. Ти будеш співати першою? Чи ти не хочеш? Я тобі скажу, в чому перевага того, хто співає першим. Є ще гроші у людей. Ну давайте. Ні, Аня, не хочеш? Хочу. Ань, я поверну зараз Віру. Вона мені сподобалась, до речі, Віра. Я зрозуміла, що вона вам сподобалась. Ні, не отак сподобалась, а отак сподобалась. Не отак. Ну да. Це і бонус. Хороша співачка. Скажи, що ти співаєш у фіналі? Я буду піти, постараюсь, по крайній мірі, Вітні Х'юстона і Волос Лав'ю. Давайте зробимо виключення. Як правило, коли співають діти і низенькі дівчата, я вибираю рахівника, який високий, щоб він міг збирати. Мужчина, от ви, будь ласка, можете до нас підійти? Як вас звати? Вадим. Вадим, можете позбирати і потім порахувати гроші? Ким ви працюєте? Ким працюєте? Слюсарем. Слюсарем вміють рахувати гроші? Да. Будь ласка. Вам капелюх. Значить, дивіться, співає Аня пісню в центрі, а ви їй збираєте гроші. Якщо буде мало грошей, це ваша проблема в тому числі. Але все-таки кидають гроші за спів. Друзі мої, Аня готова сьогодні перемогти? Да. Да? Да. Да? Да. Інша справа. Будь ласка, слухаємо пісню Уітні Х'юстон «I will always love you». If I should stay, I would only be
дійсно всім. Краще Віра співала в фіналі. За нею було приємно ходити і збирати гроші. Насправді молодець. Вона, до речі, вперше виконала в своєму житті цю пісню. Просто, во-первых, вперше, а во-вторых, можна я скажу, пожалуйста, що ви, конечно, простите, но действительно очень низко проступила для мене фонограму, і я просто вот так облажалась. Простите, все, спасибо, что меня послушали. Фіналіст, що ти співаєш? А співаю Крізь Дебор, Леді Інред, тільки переспів пана Йотова. Хто хоче, щоб переміг Максим, будь ласка, готуйте гроші. Ще більше оплесків, будь ласка! Руками по воді пробіжала, вийшла із дождя. Улыбнулась, не шутя. А музыка так тихо звучала, мы с тобою вдвоем. В целом мире были одни, связаны дождем. Утекла та ночь водой сквозь пальцы, но лишь молния начертит свой зигзаг. Вижу, как леди дождя танцует со мной. Так легко, леди дождя. В мыслях своих где-то далеко. Как мне жаль, дождь не хранит следов. Максим, будь ласка, он є бажаючий позбавити з грошей. Мені здається, у Максима поки що краще для збіру грошей. Дитина хоче порахувати гроші. Як тебе звати? Ксюша. Як? Ксюша. Скільки тобі років? 14. 14? Ну, будь ласка, і ти хочеш 14 років в серйозній такій програмі рахувати гроші? Так, будь ласка. Давай, будь ласка. Ксюша, звідки ти? Херсона. З якої вулиці? Лавриньова. Вулиця Лавриньова надала нам делегата для підрахунку грошей. І цей делегат Ксюша. Ми закінчили спів учасників у фіналі. І зараз лише ті, хто рахують гроші, в курсі, хто сьогодні переможе у першій херсонській передачі, яку ми знімаємо тут, у парку Слави, на березі Дніпра, у програмі, яку ми знімаємо на запрошення херсонської мерії. Ваші оплески місту Херсону. Друзі мої, зараз рубрика «Перший хіт». Перші хіти сьогодні ми можемо почути або від... Володимир Єфімов. Володимира Єфімова. Або від... Гончарова Альона. Від Альони Гончарової. Хто хоче, щоб перший хіт заспівав мужчина, оплески мужчині? Хто хоче, щоб перший хіт заспівала дівчина, ваші оплески дівчині? В принципі, мені подобається дівчина, ну, поки що. Ну, у нас вибула Віра, але у нас є гідна заміна Віри, будь ласка. Ще раз, як тебе звати? Альона Гончарова. Звідки? З Херсона. Ти давно пишеш пісні? Ні. Це твоя пісня, яку ти будеш виконувати? Ні, це моєго педагога. Педагога? Да. У тебе педагог не Ігор Крутой, случайно? Ні. Ні? А як його звати? Тетяна Анатоліївна Тихомірова. Тетяна Анатоліївна Тихомірова. А вона тут є на Майдані чи ні? Ні, на жаль, ні. Вона зараз працює. Пісня називається? «Тисячу раз». «Тисячу раз». Став диск, а я скажу умови гри, яка називається «Конкурс перший хіт» в програмі «Караоке на Майдані». Ви зараз послухаєте пісню у виконанні дівчини, і якщо вам пісня сподобається, і ви вважаєте, що вона може бути хітом, пишете на короткий номер смс, який бачите перед собою, слово «хіт». А якщо пісня, на ваш погляд, ніколи не може бути хітом, у виконанні Альони, кого завгодно з відомих вам співачів чи співаків, ви пишете «ні». Зрозуміло? От такі прості правила гри нашого конкурсу. Отже, перший хіт «1000 раз».
знаю, нет, я знаю, нет. Потухнет мир, погаснет свет, и я в ночной тиши скажу, что лишь одним тобой дышу. Я знаю, да, я знаю, да, что ты, мой крест, моя беда. И я судьбу свою кляня, признаюсь, что люблю тебя. Тысячу раз тебя я отпускала в небо, тысячу раз была с тобою, где ты не был, тысячу раз мне душу рвал убийца ветер, тысячу раз ты возвращался на рассвете. Тысячу раз, тысячу раз, тысячу раз. Я знаю, да, взойдет любви моей звезда, и странник вечный, млечный путь нас озарив не даст уснуть. Хрустальный дождь умоет ночь, мне обещал Господь помочь. В твоих руках вся жизнь моя, и вновь шепчу, люблю. Тысячу раз была с тобой, где ты не был, тысячу раз мне душу рвал убийца ветер, тысячу раз ты возвращался на рассвете. Тысячу раз, тысячу раз, тысячу раз. Я знаю, нет, я знаю, да, я вновь смотрю в твои глаза, в твоей руке моя рука, но я не верю. Тысячу раз тебя я отпускала в небо, тысячу раз была с тобою, где ты не был, тысячу раз мне душу рвал убийца ветер, тысячу раз ты возвращался на рассвете. Я тут пробував потанцювати під твою пісню, я чуть не впав. Тому що все так повільно, що просто, Друзі мої, шановні херсонці, я знаю, що ви люди музично підковані. Хто хоче сказати критичні зауваження до цієї пісні, будь ласка. У нас, до речі, є дівчина, яка приїхала з Італії. Будь ласка, як вас звати? Катя. Катя, як вам пісня? Ну так, ні хіт, ні так, ні сяк, медленно, веселей, надо живі. Лето на вулиці, Херсон хоче отдыхать і танцювати. Добре. А якби це було вночі, пісня пройшла б чи ні? Да, на самом деле пісня дійсно нормальна. Нормально? Да. Нормально. У вас було тисячу разів, щоб ви відколись от так? Ні, тисячу разів не було, але пісня взагалі отлична. Отлична. Класна пісня. Я думаю, ви подружки, да? Да, це моя подружка. А, понятно. Понятно. Будь ласка. А, пісня хороша, но мне не очень понравилась, потому что медленно и не сразу запомнишь слова, поэтому это не хит. Ну, тысячу раз пісня. Ну, тысячу раз. Что скажете про пісню? Пісня класная, но медленно. Надо что-то веселее, лето. Порівняно з нашими виконавцями в Україні, це ще пісня нормальна. Ну, друзі мої, якщо ви думаєте, що ця пісня може бути хітом, і ви закрили очі, уявили, як ви тисячу раз не знаю, що там, де робили, будь ласка, на короткий номер смс пишіть слово «хіт». А якщо ні, то значить пишіть слово «ні». Ваші обласки Альоні, спасибі, що заспівала пісню тисячу раз. До побачення. Про те, як ви голосували, ви побачите наступну неділю в програмі «Караоке на Майдані». А зараз ми обираємо найактивнішого вболівальника Херсона. Заохочувальна кепка. Оці дівчинці. Заохочувальна кепка дівчині за плакат. Давайте. Отам от
От там от в амфітеатрі стоїть дівчина, таких смугастій футболочці, да, от вона зараз махає руками в шортах. Вона всю передачу танцювала. Я не знаю, що вона випила перед програмою, але їй було реально дуже весело. Спасибі їй велике. Як вас звати? Юля, спасибі. Я за такими вболівальниками їжджу по всіх містах України. Ваші оплески найактивнішим вболівальникам Херсона. А зараз ви дізнаєтесь, хто в Херсоні найкращий співак. Кандидатів, як ви зрозуміли, всього-навсього двоє. Максим або Аня. Оплески їм.